А осінь цього року гірко плаче. Та не за літом. Ні, то за людьми. За тими, хто вже сонця не побачить, кого обняли ангели крими. Ридайте, хмари, вдар же небо громом. Нехай весь світ здригнеться у журбі. Останній шлях здолав герой додому. Життя поклав в нелегкій боротьбі. І не загоїть час пекучу рану. Не змиє дощ кривавий слід біди. Десь тихо в хаті свічку світить у мама. В якої серце вирвало.